Клас з парасольками на Одещині. Діти зустрічатимуть 1 вересня в напівзруйнованій школі. Її досі не відремонтували після урагану, що пронісся тут місяць тому. Чиновники кажуть, грошей на відновлення будівлі немає. Більше розкаже Андрій Анастасов. Шалений вітер зірвав покрівлю і класи залило сильним дощем. В епіцентрі негоди 3 серпня опинився Білгород-Дністровський район. У селі Красна Коса найбільше постраждала школа. Ми вже своїми силами і жестянки ставили, і от, практично, от, бачите, це дирки, тут немає геть шифера. Після буровію й досі підлога у деяких класах волога, а у вестибюлі біля центрального входу обвалилася стеля. Тут швам, потолок, щоб не сипалось. Буде 1 сентября, не хотілося б, щоб на родителей падалося. На дітей, вихід з положення. Вчителі самотужки намагаються хоч якось підготувати школу до навчання, хоча розуміють, що це у буквальному сенсі латання дірок. Котельня в нас повністю виходить по сантиметрів 20-30, стіни мокрі. Підвали залило, підвали ми до сих пор не можемо зайти. Майстерня, в нас комп'ютерний клас, діти без, на 1 вересня без комп'ютерного класу остається. А поруч зі школою справжня катастрофа. Дорога вщент зруйнована, вода зірвала навіть бетонні плити. А саме по ній з сусіднього села Веселе до учбового закладу возить дітей шкільний автобус. Інший шлях проходить по небезпечній ґрунтовій дорозі, що йде вздовж лиману. Шкільному автобусу зараз немає змоги взагалі возити дітей до школи. Хотілося б і з проханням, і оцих батьків би хотіли, щоб допомогли нам. Не залишали село це без надії, все-таки це село, якби наші діти. У обласному департаменті освіти кажуть, вже днями підрядники почнуть відновлювати стелю. На це виділено 100 тисяч гривень. Та щоб капітально відремонтувати покрівлю, спочатку потрібно розробити проект, наголошують чиновники. Ми в першу чергу будемо закладати в бюджет наступного року допомогу для Краснокосянської школи. Однозначно будемо сприяти і максимально прискорювати розробку цієї проєктно-кошторисної документації. А от знищена дорога є власністю місцевої громади. Лише на розробку проєктної документації потрібно майже 30 тисяч гривень. А таких коштів у сільському бюджеті немає. Так чи інакше, вже з понеділка дітям якось доведеться діставатися школи та навчатись у будівлі з аварійною стелею. Адже заняття там розпочнуться за графіком. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область.